Росіяни зранку завдали ударів по Салтівському району Харкова. Відомо про загиблого та поранених. Більше про обстріли міста розповість Юлія Бойко, наша кореспондентка із Харкова. Юлю, я тебе вітаю. Будь ласка, тобі слово. Так, дійсно, сьогодні росіяни гатили по Харкову неодноразово. Перші постріли були близько 2 години ночі. Потім вже о 7 ранку, в той час, коли люди виходять на роботу, коли вони стоять на зупинках, вони знову ж таки обстріляли місто. І один зі снарядів потрапив біля зупинки, де поранення отримали двоє людей, двоє чоловіків, 73 та 30 років. Чоловік, якому 73 роки, він загинув вже у лікарні від отриманих травм. Також ще один снаряд втрапив до подвір'я багатоповерхового будинку, пошкоджено дитмайданчик, пошкоджено автівки, які там поряд знаходились. Також сьогодні вони потрапили у склозавод в Мерефі, там постраждав 48-річний охоронець. При цьому росіяни в себе на телебаченні розповідають, що вони нібито у Харкові знешкодили 2 хаймерси, знешкодили близько півсотні неонацистів, націоналістів. Але ж ми розуміємо, для кого працює це російське телебачення. Воно працює виключно для громадян Росії, які вірять всьому, що їм розповідають по телебаченню. А наші українці, наші люди, навіть ті, які знаходяться на окупованих територіях, вони таким речам не вірять. Вони прекрасно розуміють, для чого це вони відбілюють. Росіяни відбілюють свої, скажімо так, гріхи. І я хочу сказати, що от у нас нещодавно була евакуація з окупованого Ізюму. Люди розповідали про те, що їм там розповідають, що нібито у Харкові добувають українську армію, нібито і влади в нас немає. Проте люди все одно по кілька годин, інколи по 12 годин, стоять на блокпостах, аби повернутися на територію, яка знаходиться під контролем української армії. Тож, наразі така ситуація, як ви бачите, поки що у Харкові спокійно, але ми розуміємо, що це в будь-який момент росіяни можуть знову почати обстріл міста. Тому ще раз нагадую громадянам Харкова, громадянам всієї України, що слід звертати увагу на повітряну тривогу і на повідомлення про можливий артобстріл. Юлю, сподіваємося, минеться, але дійсно погоджуюсь з тобою, закликаємо харків'ян обов'язково дотримуватися заходів безпеки, берегти своє життя і життя своїх близьких. Юлю, вдячний тобі за подробиці. Юлія Бойко, кореспондентка з Харкова, про останні обстріли міста.